Добрий день, 12 година. Час новин на АТР. 25 жовтня, 1336 день анексії Криму. Студія Скандер Мамету. Заяви Собчак про Крим прокоментував Рефат Чубаров, голова Меджлісу кримсько-татарського народу. Вона заявила, що юридично Крим український, Росія порушила міжнародне право, анексувавши півострів. Якщо б продовжувала після того, що Крим є українським, якщо б продовжувала думку про те, що тому Росія має вивести свої війська, деокупувати Крим і повернути Україні її територію, яку Росія так брутально окупувала. Вона цього не сказала. І в цьому я бачу таку половинність її думки. Але те, що вона розпочала цю публічну таку розмову, я думаю, що в цьому є більш плюс, ніж мінус. Тільки послідовна політика економічних санкцій примусить Росію вийти з окупованого Донбасу та віддати анексований Крим. У цьому переконаний президент Польщі Анджей Дуда. Про це він заявив на прес-конференції у Фінляндії. З тамтешнім президентом Дуда обговорював агресивну політику Кремля в Україні і зазначив, посилення присутності НАТО у Східній Європі є реакцією на поведінку Росії. Санкції мають призвести до того, що Росія припинить війну на Донбасі, яку сама ж і спровокувала. Москва також мусить відмовитися від анексії Криму і агресивної імперської політики. Чергове апеляційне засідання у справі Хізбут-Тахрір відбулося сьогодні в окупаційному суді Сімферополя. Підозрюваний Теймур Абдулаєв намагався оскаржити призначену йому раніше міру запобіжного заходу у вигляді арешту. Як раніше, справу слухали у закритому режимі, до аргументів адвокатів судді знов не дослухались. Міра запобіжного заходу лишилась без змін. До 11 грудня Теймур Абдулаєв пробуде у СІЗО. Підозрюваний назвав це рішення черговою спробою тиску. Но выглядит он нормально, то есть он выступил, он в очередной раз заявил, что он абсолютно уверен, какой будет результат. Не видел ни одного доказательства того, что он может скрыться, что содержание его в следственном изоляторе – это всего лишь не что иное, как просто давление на него с целью получить от него желаемых следствию там, показаний, подписей и так далее. Протест та вимога негайного звільнення Володимира Балуха. Так, українське МЗС відреагувало на рішення Роздольницького суду анексованого Криму про продовження арешту українському активісту. Про це у своєму твіттер повідомила прес-секретар МЗС Мар'яна Беца. Речниця наголосила, що таким чином російська влада вкотре довела боїться українських патріотів. Напередодні підконтрольний Кремлю Роздольницький суд Криму залишив під вартою українського активіста Володимира Балуха до 16 січня наступного року. Бо, як певен прокурор, на волі Балух може продовжити займатися протиправною діяльністю. Адвокат наполягав, що жодних доказів цього суду немає, а отже і відсутні законні підстави тримати Балуха під вартою. ФСБ затримала Володимира Балуха торік, 8 грудня. Начебто на горищі його будинку виявили патрони та тротилові шашки. Правозахисники працюють над новою резолюцією ООН щодо Криму. Про це заявила керівник Кримської правозахисної групи Ольга Скрипник. Документ особливу увагу приділить проблемі політв'язнів, їхнього звільнення та медичній допомозі. Резолюція окремо відзначить ігнорування Росією міжнародних вимог щодо визнання Меджлісу кримсько-татарського народу та доступу кримців до освіти українською мовою. Росія не лише не виконала вимог, але й погіршила ситуацію. Німецькі компанії не будуть працювати у Криму. Про це російському комерсанту заявив президент Німеччини Франк-Вальтер Штайнмайер. Його країна не визнає анексії півострова. Німецькі компанії не будуть працювати там. У випадку із компанією «Сіменс» був порушений чинний договір і тим самим підірвана довіра інвесторів стосовно відданості російських партнерів договірним обов'язкам. У Криму та Києві сьогодні покладатимуть квіти до меморіалів легендарного льотчика і двічі героя Радянського Союзу Аметхан Султана. Сьогодні йому мало б виповнитися 97. За часів Другої світової війни Аметхан Султан захищав рідний Крим, здійснив більше 600 бойових вилетів та збив з півсотні німецьких літаків. Третій раз героя Радянського Союзу Аметхан Султану не дали лише через те, що він називав себе кримським татарином. Про Аметхан Султана – далі у сюжеті. Це кадр
адрес фільму «Хайтарма» – стрічка про депортацію кримських татар, головний герой якої – Аметхан Султан. Двічі герой Радянського Союзу і кримський татарин. Аметхан Султан був єдиним радянським льотчиком, що випробував більш ніж 50 літальних апаратів, а у часи Другої світової знищив з півсотні ворожих літаків. Трагедію кримсько-татарського народу і долю відомого кримського татарина у своєму фільмі поєднав Ахтем Сейтаблаєв. Він і зіграв роль Аметхана Султана. Я знав про нього і завжди мріяв, що якщо я колись виросту, я обов'язково стану льотчиком. Льотчиком я не став, але мені пощастило зняти фільм. Я з самого дитинства знав, хто він такий, я знав, що він герой, я знав, що він завжди боровся, щоб його народ повернувся на свою батьківщину і щоб з нього були зняті обвинувачення. Аметхан Султан важко переживав трагедію, що сталася з його народом, і допомагав, чим міг, землякам, котрі поверталися з місць відселень, розповідає історик Гульнара Абдулаєва. Я могу точно сказать, что Аметхан Султан помогал как и денежными средствами, как и морально поддерживал крымских татар, которые добивались своих прав возвратиться на свою историческую родину. То есть для него это была главная цель, наверное, его жизни, уже после войны. До 2014-го Меджліс та кримські татари вели перемовини про те, щоб аеропорт у Сімферополі назвали на честь Аметхана Султана. Втім, цього не сталося через анексію. За традицією, в день народження легендарного льотчика кримські татари щороку покладають квіти до його погруддя. Вікторія Блязова, Сергій Корапищенко, Заман, АТР. Тяжкі втрати на фронті. Минулої доби четверо українських бійців загинули, ще троє поранені. Бойовики півтора десятки разів обстрілювали позицію Збройних сил України, застосувавши міномети та гранатомети. Наші підрозділи відповідали щільним вогнем із стрілецької зброї. Найжорстокіші бої велися на Донецькому напрямку поблизу Водяного, Талаківки та Авдіївки. У результаті бойових дій загинули двоє наших воїнів. Ще один був поранений. Крім того, внаслідок підриву на невідомих вибухових пристроях загинули двоє і отримали поранення троє українських захисників. СБУ в зоні АТО затримало жінку, яку підозрюють у шпигунстві на користь самозваної ЛНР. З повідомлення спецслужби ясно, що вона збирала та передавала на окуповані території інформацію про склад та пересування українських військових частин. Сама вона свідчить про те, що терористи змусили її це зробити. Під час одного із візитів на окуповану землю її там затримало так зване МДБ. Звинувативши у роботі на українське військо, запропонували вибір – або тюрма, або агентурна робота на підконтрольній Києву території. До суду жінку триматимуть під арештом. Петрові сутки, білі, перевіряли на поліграфі, написала об'яснительно. Інтересувалися багато воєнних, а також поліції. На хабарі у півмільйона гривень спіймали двох підполковників поліції у Дніпрі. Гроші посадовці вимагали у місцевого підприємця. Натомість обіцяли посприяти у знятті арешту з його майна. У центрі міста правоохоронці взяли посередника просто під час передачі коштів. Посадовців затримали на своїх робочих місцях. Кримінальне провадження відкрили за статтею отримання хабаря. Оскільки розміри особливо великі, обом загрожує від 8 до 12 років з конфіскацією майна. О 14.30 Солом'янський райсуд Києва продовжить обирати запобіжний захід лідеру добровольчого батальйону ОУН Миколі Коханівському. Учора засідання тривало упродовж усього дня. Утім, вердикту судді так і не ухвалили. Обвинувачення вважає, що Коханівський може переховуватися від слідства. Є ризик впливу на свідків, тому просить для нього тримання під вартою на 60 діб. Сам Коханівський заявив, що тікати нікуди не збирається. Суд супроводжувався штовханиною, блокадою приміщення та, зрештою, штурмом. Прошу суд задовольнити клопотання слідчого, погоджене з прокурором, та застосувати відносно підозрюваного Коханівського Миколи Миколаївича 25.05.71 року народження запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на 60 діб. Дякую, що це. Я зацікавлений, як найширшому розгляді цієї справи. Я нікуди не збираюся тікати. Я не вчиняв тих там злочинів. Навіть поверхнево подивився цю підозру, ну там брехня.
і я буду давати про свідчення, як справді. В Ужгороді 13 школярів отруїлися газом. Поширення невідомої речовини на першому поверсі у школі зафіксували по обіді. Дітей негайно евакуювали. 11 з симптомами отруєння привезли в лікарню швидкої просто школи. Ще 2 згодом привезли батьки вже з дому. Усім провели необхідні процедури, стан усіх стабільний. Медики кажуть, такі симптоми притаманні отруєнню перцовим газом. Міськрада призначила у школі комісію. Приблизно однакові симптоми. Це є різке першіння в горлі, то є потемніння в очах, головокружіння і нудота, і підйом невеликої температури до 37,2-37,3.